Червоний понеділок. Кияни стоять у заторах і б'ються у чергах на вакцинацію через нові карантинні правила. Хто контролює їх дотримання і скільки коштує порушення? Велика ротація. Слуги народу запланували одразу кілька перестановок в уряді. Хто звільнить міністерські крісла і яке з них пропонують Ірині Верещук? Рятувальний саміт. 20 тисяч учасників з'їхалися на кліматичну конференцію до Шотландії. Чому її називають останнім шансом? І хто із ключових гравців не з'явився? Спрей замість уколу. У Львові розробили унікальну антиковідну вакцину на дріжджах. Чому випробування будуть не в Україні? І коли препарат стане доступним? Без права на щастя. На актора Алека Болдуїна обрушилася хвиля ненависті через родинне фото у соцмережах. Про яку світлину йдеться і як реагують його колеги? Вітаю, у Києві 20-та, а в ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Затори, штрафи та бійки за щеплення. Столиця від сьогодні у червоній зоні. У місті додаткові обмеження на проїзд у транспорті. Користуватися ним тепер можна лише маючи ковід-сертифікат або негативний тест. Те саме стосується торговельних центрів, ресторанів та спортзалів. Тож люди масово штурмують центри вакцинації. Як кияни дотримуються карантину, хто перевіряє сертифікати і чи штрафують вже за порушення, розкаже Даніл Снісар. Суворі обмеження червоної зони в столиці спровокували неабиякий попит на вакцинацію проти коронавірусу. Ті, хто тягнув із щепленням до останнього, тепер змушені чекати ін'єкції у чергах по кілька годин. Так, напередодні у пункті вакцинації в одному з торгівельних центрів дійшло до бійки. Ажіотаж зрозумілий, адже ті, хто має ковід-сертифікат, негативний ПЛР-тест або довідку про перенесену хворобу, у червоній зоні мають чимало привілеїв. Можуть відвідувати заклади харчування, спортзали, кінотеатри, користуватися громадським транспортом. Проїзд у метро без щеплення теж під забороною. Щоправда, на відміну від минулих локдаунів, наявність довідок біля входу ніхто не перевіряє. Це робитимуть вибірково спеціальні мобільні групи на деяких станціях вже за турнікетами. Вони ж вибірково перевірятимуть дотримання маскового режиму та наявність документів у наземному транспорті. Думки жителів столиці щодо нововведень різняться. Ну, як би, якщо треба, треба, але треба, щоб воно ж було організовано як-то, це ж невозможно. Очереди везде, стоять потрібно, ну, я не знаю, це дуже складно. Не організовано, вже вплоть до того, я думаю, от були б в частних каких-то вот клініках, вже пішов би там, вже зробили все, тому що це невозможно. Абсолютна туристика, тому що, ну, людям вже треба як-то жити, скільки ж можна. Локдауны. Я сам переболел, я знаю, что это такое, поэтому, ну, это надо. Это надо. Да. Потому что у нас народ не дисциплинирован. Если нельзя, то они делают. Нові обмеження розповсюджуються і на державні установи, зокрема, центри надання адмінпослуг. У нас ще остається приміщення адміністрації. Я не можу вас пустити без зеленого сертифікату. Така от вийшла ситуація сьогодні. А от чи дотримуються карантинних вимог червоної зони у громадських місцях? Спільно з поліцією, представниками Держпродспоживслужби і районної адміністрації рушаємо до магазинів і торгових центрів. Вони мають бути 100% всі співробітники вакциновані або мати при собі свіжий ПЛР-тест, якому не більше 72 годин. Також має бути у всіх відвідувачів. Правоохоронці складають на правопорушників адміністративні протоколи, штраф від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Угу. Вже чергове. Питання, яке у нас, це вакцинування. Журнал термометрії надасте, ми звичайно, очікуємо, так. Ми звіримо, скільки вас, і ви зможете нам надати звичайно, документи. Так. У цьому продуктовому супермаркеті порушень не виявили. Усі співробітники мають довідки. Покупці дотримуються маскового режиму. А от у сусідньому ТРЦ з відвідувачами картина геть протилежна. Я не хочу, я одягати маску. Не хочу. Чому? Що, може мені ще буде спрашувати про прививки, які я робив в школі? А чому я маю показувати? Незнання законів не звільняє від відповідальності. Лише за кілька годин правоохоронці склали 15 адмінпротоколів про порушення карантинних вимог. Скільки ще складуть, залежить від епідситуації, показників захворюваності та сумлінності киян. Адже жити з новими правилами доведеться принаймні кілька тижнів. Даніл Снісер, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер. До показників червоної зони в притул наблизилася і Черкащина. Кількість хворих на ковід зростає щодня. Дві профільні лікарні в обласному центрі переповнені, а бригади екстреної допомоги фізично не встигають закрити всі виклики. Більше розкаже Станіслав Кухарчук.
Крім того, що вам погано, що вас безпокоїть? Кашель, задишка. Уже майже місяць, як диспетчерська обласного центру екстреної допомоги приймає до 1500 викликів за добу. Диспетчери навіть перепочити не встигають. Начальниця у відчаї. Від початку чергової хвилі ковіду уже звільнилися двоє працівників, а решта працюють на межі фізичних сил. Бригада? Ковід. Це про те, чи ви питали скільки. Оце бригади ковідні працюють на викликах. На базу бригади швидкої заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів і кисню. В'ячеслав тільки-но заступив на зміну і одразу на виклик. Розказують, цього разу обійшлося без госпіталізації пацієнта. Та це радше виняток. Зазвичай хворі в тяжкому стані і потребують невідкладної допомоги. 12-14 викликів за зміну, за 12 годин. За добу 24 виклики. Відсотків 60-70 госпіталізуємо з викликів. Дуже багато хворих, які потребують госпіталізації. У Черкасах дві профільні лікарні уже переповнені. І тут лише тяжкі пацієнти з двосторонньою пневмонією. У таких умовах медики найперші в групі ризику. Та за своїх працівників у швидкій уже не хвилюються. Центр вакцинований майже на 100%. І це рятує, каже головна фельдшерка Тетяна Чубенко. Ситуація з вакцинованими працівниками набагато краще, коли вони хворіють. Вони набагато легше переносять хворобу. Це проявляється невеликим підйомом температури, який не дуже довгий час тримається. Чого не скажеш про пацієнтів? Більшість викликів саме до невакцинованих хворих. Поки що медицина витримує. Що буде завтра, я не знаю. Чи витримає система таку ситуацію, яка йде зараз? І ми кожен день збільшується кількість як захворілих, так і госпіталізованих. На жаль, подавляючи більшість їх не вакцинованих. Темпи імунізації по області зростають украй повільно. На сьогодні щепилися трохи більше, ніж 25% жителів Черкащини. Тому медики просто благають людей зробити протиковідну ін'єкцію, щоб врятувати життя своє та близьких. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. 298 українців померли від ускладнень ковіду за минулу добу. Вихідні статистика традиційно нижча, ніж зазвичай. Нових інфікувань майже 14,5 тисяч. Одужало вдвічі менше. Найбільше заражень на Харківщині, Одещині та на Львівщині. Наразі у червоній зоні 15 областей. Щодо вакцинації, то минулого тижня в Україні зробили рекордну кількість щеплень. Це 1 740 000, а повністю імунізовані проти коронавірусу 7,5 мільйонів українців, тобто майже 17% населення. Чи довго тримається імунний захист після щеплення? Хто в Україні може отримати довідку про протипоказання до імунізації? І коли нарешті з'явиться вітчизняна ковідна вакцина? Про все це ми ще поговоримо, але спочатку трохи політики. Тому що ковідні антирекорди і погіршення статистики – це топ-тема в нардепі. Кошти на кисневі станції, спрощена реєстрація інноваційних ліків проти коронавірусу, посилення кримінальної відповідальності за фейкові ковід-сертифікати – все це планують розглянути вже завтра. Проведуть два засідання – планове та позачергове. Що ще можуть розглянути цього тижня та кого із міністрів хочуть звільнити, розкаже Анна Камінєва. Забезпечити ковідні лікарні киснем. Нардепи вимагають якнайшвидше розглянути в залі документ про додаткові 800 мільйонів гривень на встановлення кисневих станцій. У першому читанні його проголосували ще в липні. Ми сьогодні треті в світі по рівню смертності. Вони є наслідком того, що наші лікарні в цей міжепідеміологічний період не забезпечили гарантоване і надійне постачанням кисню. В 12 областях проблема вже в тому, що кисневі ліжка або доступ до кисню заповнений на 100%. Чому це сталося? Тому що не закупили вчасно кисневі станції. Ми ініціюємо позачергове засідання, щоб винести лише це питання, яке врятує без перебільшення тисячі, а можливо і мільйони наших громадян.
Спікер пропонує не збирати позачергово, а розглянути документ уже завтра, одразу після голосування в першому читанні за проект держбюджету на наступний рік. Щоправда, депутатам для цього треба пришвидшитися із розглядом поправок, бо поки їх не пройдуть, голосувати за інші законопроекти не можуть. Тому ввечері завтра позачергове таки проведуть, аби посилити відповідальність за підробні ковід-сертифікати від штрафу в 17 тисяч гривень аж до ув'язнення на 3 роки. Це теж не якесь ноу-хау України, це є в всьому європейському світі. Наприклад, Франція, наскільки я знаю, є за фіксацію та продаж фейкових сертифікатів загрожує до 3 років позбавлення волі в'язниці і 45 тисяч євро штрафу. Іншим рішенням планують обмежити доступ до парламенту невакцинованих, як депутатів, так і журналістів. Окрім сертифікату, можна показати свіжий негативний тест. Та запрацює вимога не одразу. Буде діяти з того моменту, от коли будуть здійснені всі заходи, які передбачені організаційні, але не пізніше 15 листопада, тому що потрібна ще ціла низка організаційних заходів, зокрема, зчитування, видача перепусток для осіб, які вакциновані, проведення і порядок проходження ПЛР-тестів. Ще одна критично важлива тема, кажуть нардепи, як пройти цей опалювальний сезон. У п'ятницю під купол для звіту кличуть міністра енергетики. Опозиційні фракції вимагають ще й закони необхідні ухвалити. 20 додаткових мільярдів на субсидії. Просимо поставити його в порядок денний і розглянути. Друге. Уряд має компенсувати місцевим бюджетам їхні витрати на компенсацію тарифів школам, лікарням, дитячим садкам. В енергетичній галузі початок кінця. Ми за крок до катастрофи. Без перебільшення. Нічого не залишається, як клянчити усіх енергоресурси і при цьому аж дивуватися, мовляв, чому нам ніхто нічого не дає. Ви обіцяли творити та створювати. Більше 2 років ви у влади, і що? Де ваші успіхи? Покажіть, може я окуляри одягну, бо їх не добачаю. Візьмуться цього тижня нардепи і за кадри. Майже 2 тижні тому заяву про відставку написав міністр екології Роман Абрамовський. Сьогодні ж про намір піти з уряду за власним бажанням заявили 2 віце-прем'єри. Олег Уруський, глава Мінстратехпром, та Олексій Резніков, міністр з питань реінтеграції окупованих територій. Він, до речі, далеко не йде. Пересяде в крісло міністра оборони. Тож невдовзі варто очікувати і відставки Андрія Тарана. Зараз Міністерство оборони потребує дуже швидких, багато різних змін. За погодженням разом з паном Тараном, тому що в нього є стан здоров'я в тому числі, і зараз треба мати так званий турборежим в Міністерстві оборони, треба було шукати досвідченого менеджера, який міг би очолити і здійснювати всі ці зміни. Пан Резніков, він вже довів свій професіоналізм. А от замість Резнікова в крісло голови Мінреінтеграції може сісти нардеп Ірина Верещук. Кадрові ротації відбудуться у середу-четвер. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер. Про кадрові перестановки як у Кабміні, так і у провладній команді загалом прямо зараз говорять нардепи «Слуги народу». Вони зібралися на засідання своєї фракції. Ксенія Барвіненко стежить за тим, що там відбувається. Вона з нами на прямому зв'язку. Ксенія, я тебе вітаю. Розкажи, хто посяде вакантні міністерські крісла? Вітаю, Наталю. Справді, перед засіданням фракції ми вже встигли поспілкуватися з деякими нардепами від «Слуг народу». Наприклад, ви вже поговорили з Євгенією Кравчук, і вона нам розповіла трошки про міністерські перестановки. Тут інтриги не сталося. Дійсно, «Слуги народу» хочуть відправити у відставку міністра оборони Андрія Тарана. Кравчук натякнула, що «Слуги» не надто задоволені його роботою на посаді міністра, а на його місце хочуть посадити Олексія Резнікова. Кажуть, що він вправний менеджер і зможе ефективно керувати цим відомством. Я особисто вважаю, що пан Резніков саме на цю посаду підходить. Нагадаю, що це все-таки цивільне міністерство, так, за реформою. І тут потрібен в тому числі хороший переговірник і з західними партнерами, бо у нас триває реформа і, ну, фактично змінюються стандарти, і хороший менеджер. А, ну, на жаль, ми бачили певні проблеми, в тому числі з закупівлями, і зараз є на
навіть ДБР справу порушило по колишньому топ-чиновнику міністерства. Мені здається, що тут таке от має бути дійсно зміна команди повністю. Сам Резніков, до слова, вже написав заяву на звільнення. До цього часу він був міністром з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Якщо ж його призначать міністром оборони, то фактично його місце звільниться. І на цю посаду також вже є кандидатка. Це народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Верещук. Її колеги кажуть, що вона сама зголосилася на цю посаду, тож на фракції обговорюють таку можливість. Разом із Резніковим у відставку подав і міністр стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. На його посаді слуги бачать нинішнього очільника митної служби Павла Рябікіна. Та не лише про урядові кадри говорили депутати на фракції, обговорюють також і призначення голови апарату Верховної Ради. Зараз його очолює тимчасовий виконувач обов'язків, хоча за регламентом тимчасовий очільник може працювати лише 2 місяці. Також, принаймні, планували поговорити слуги і про внутрішньофракційні кадри, адже колишній заступник голови фракції Олександр Корнієнко зайняв місце у президії Верховної Ради. Він тепер заступник голови парламенту, тож його фракційна посада звільнилася. І новим заступником голови фракції слуги бачать Андрія Мотовиловця. Поки такі новини з засідання фракції. Наталю. Дякую тобі, Ксенія. Ксенія Бровіненко на засіданні фракції «Слуга народу» дізнавалася про майбутні ротації у владі. А у Харкові закінчують рахувати голоси на виборах мера. Протоколи здали вже 7 із 9 районів. Я нагадаю, що за даними екзитполів, що проводили на замовлення Комітету виборців України, перемагає нинішній ВО міського голови – це Ігор Терехов. Його підтримали майже 54% виборців. Другий – це Михайло Добкін. У нього 24,5%. Серйозних порушень у день виборів поліція не зафіксувала. Одного виборця оштрафували за розірваний бюлетень, а спостерігачі Грубанської мережі «Опора» заявили про фальсифікацію протоколів на 9 дільницях, тож один з кандидатів нині вимагає перерахунку голосів. На кількох десятках дільниць ми фіксували протидію з боку членів дільничних виборчих комісій, щоб наші спостерігачі фіксували безпосередньо сам процес підрахунку голосів. Це доходило і до фізичної штовханини, і до перекривання камер, і навіть до погроз спостерігачам, погроз їх видалити з виборчих дільниць. Це призвело до того, що навіть на 2 виборчих дільницях ми не довіряємо процесу підрахунку голосів. Останній шанс для людства. У Шотландії розпочалася епохальна кліматична конференція ООН. На неї з'їжджаються лідери країн з усього світу. Приїхав президент України. Чому цей саміт називають історичним, розповість Світлана Чернецька. Це наймасштабніша міжнародна подія в історії Шотландії. Глазго приймає 20 тисяч учасників кліматичної конференції. Світові лідери, дипломати, чиновники та екоактивісти вирішують, як уберегти планету та врятувати людство. Я не прикрашатиму реальність, не приховуватиму правди. Щиро вірю, що шанс досягти значного прогресу на цій конференції є. Але все залежатиме винятково від політичної волі керівників держав. Нам потрібна сміливість і лідерство. Господар саміту, британський прем'єр, показує приклад іншим країнам. Сполучене Королівство обіцяє звести до нуля шкідливі викиди в атмосферу вже до 2050 року. І подібних зобов'язань чекає від держав-учасниць. На конференцію вже прибули лідери Сполучених Штатів і Франції, прем'єри Канади, Німеччини і Індії. Український президент теж там. Але не менш показовий список і тих, хто проігнорував цей історичний саміт. Розчарування викликає те, що не лише Росія, а й Китай не з'явилися. Ще й не декларують жодних зобов'язань стосовно боротьби з кліматичними змінами. Нам ще багато необхідно досягти, але ми й надалі зобов'язані відстежувати, чого не виконує Китай, Росія чи Саудівська Аравія. На відміну від інших країн Великої Двадцятки, Росія та Китай не готові поступово відмовлятися від вугілля. Ці країни надто залежні від викопного палива. А от українському президентові було чим похвалитися перед делегатами. Пані та панове, Україна ратифікувала Паризьку угоду однією з перших
в Європі. За обсягом скорочення викидів вона посідає четверте місце серед 45 сторін рамкової конвенції ООН. Наші цілі – до 2030 року скоротити викиди парникових газів на 65%. І не пізніше 2060 року досягти кліматичної нейтральності. Розповів президент Зеленський про дві нові екологічні бомби в центрі Європи, окуповані Крим та частину Донбасу. Мовляв, глобальне потепління не вдасться подолати до тих пір, доки країни не дотримуватимуться домовленостей. Півострів Крим з унікальною флорою і фауною став військово-морською базою Російської Федерації. А на частині Донбасу – затоплення шахт, деградація ґрунту, брак питної води. І все це зараз. Це спільна загроза для усього світу. У наш час лихо, де б воно не сталося, я впевнений, стосується абсолютно всіх. Це доводить вибух на Чорнобильській АЕС, від якого постраждала не лише Україна, а десятки країн світу. Лідери країн уперше з 2015 року підіб'ють підсумки, чого вдалося досягти з часу дії Паризької угоди. Це головний документ щодо боротьби з кліматичними змінами, підписаний представниками 175 держав. У ньому країни зобов'язалися знизити викиди парникових газів, щоби не допустити підвищення глобальної температури більше ніж на 2 градуси. Інакше планета увійде в точку неповернення. Обговорюватимуть на саміті і питання грошей, адже перехід на зелену енергетику – задоволення не дешеве. Багаті країни обіцяли допомагати бідним у боротьбі з кліматичними змінами. Зокрема, зобов'язувалися виділяти по 100 мільярдів доларів на рік. Але це залишилося тільки порожніми обіцянками. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Слово 2021 року оголосила редакція Оксфордського словника англійської мови, і слово це «вакс». Так коротко називають все, що пов'язане з вакциною. Вислів по всій планеті використовували у 72 рази частіше, ніж торік. Вакс також спричинив утворення численних неологізмів, наприклад, селфі, зроблене під час щеплення, тепер називають ваксі. Антиваксом іменують тих, хто проти імунізації, а паспорт щеплення – це вакс-пас. Я нагадаю, що торік лінгвісти не змогли вибрати одне найпопулярніше слово, мовляв, так коротко 2020 описати було неможливо. Операція «Ревакцинація». Німеччина починає кампанію з імунізації так званим бустерним щепленням. Кому додатковий захист потрібен передусім? І які обмеження чекають на тих, хто принципово відмовляється від цієї ін'єкції, розкаже Тетяна Логунова. Після відносно спокійного літа німецькі епідеміологи знову б'ють на сполох. У країні набирають обертів темпи поширення коронавірусу. Щодня від 15 до 28 тисяч нових хворих. Збільшується і кількість пацієнтів, які потребують лікування у відділеннях інтенсивної терапії. Мене дуже турбує погіршення епідемічної ситуації. Нам треба діяти. Чинний уряд і уряд, що формується, об'єднує одне – бажання не допустити занепаду нашої медичної системи. Переважна більшість пацієнтів ковідних лікарень не вакциновані, але є й такі, хто зробив щеплення ще на початку кампанії з імунізації, тобто майже рік тому. Дедалі частіше до нас госпіталізовують літніх людей, які щепилися серед перших. Таких пацієнтів близько 10%. Ми вважаємо, що їхній імунний захист із часом став слабшим. Зробити бустерне, тобто третє щеплення, закликають усіх жителів країни, які імунізувалися більше як півроку тому. А людям із групи ризику додаткову ін'єкцію не просто радять, а рекомендують наполегливо. Чи доцільно ревакцинувати все населення країни, наразі сказати складно. Але факт залишається фактом. Що більше антитіл, то менший ризик заразитися. Тож третє щеплення точно не зашкодить. Для цього німці планують знову відкрити центри імунізації, які припинили роботу всередині вересня, щоб не перевантажувати сімейних лікарів.
А от що робити з людьми, які не хочуть щепитися принципово, німці поки що не знають. Таких в країні трохи більше, як 20%. Противників вакцинації вже попередили. Ніхто не змушуватиме їх робити протиковідні ін'єкції. А от свободи можуть обмежити. Так, наприклад, більшість німецьких земель планують закрити доступ до громадських місць людям з негативними тестами. Пускатимуть лише щеплених і тих, хто перехворів. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Не вакцинуватися і водночас не дотримуватися обмежень можна, якщо є довідка про протипоказання до щеплення. Хто може отримати такий документ, розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Насамперед, звільняються від щеплення люди, в яких була анафілактична реакція на першу дозу, а також ті, хто має алергію на один із компонентів вакцини. Але у такому випадку пацієнтові можуть рекомендувати імунізуватися іншою вакциною з іншим складом. Також діють тимчасові протипоказання, приміром, гострі захворювання із температурою більше ніж 38 градусів, а також вакцинація проти інших інфекційних хвороб. Оскільки багато фейків та неправильних трактувань саме з цих питань. Протипоказання до вакцинації може встановлювати сімейний або лікуючий лікар і надати відповідний висновок про тимчасове або постійне протипоказання. За потреби лікар може направити пацієнта до профільного спеціаліста за висновком, який остаточно приймає рішення, чи здійснювати вакцинацію відразу, чи відтермінувати її до певного часу. Замість уколу – спрей або пігулки. Українську вакцину проти ковід розробили львівські науковці. Її склад радикально відрізняється від усіх світових аналогів, адже у його основі дріжджі і частинки шипа вірусу. Розробку невдовзі почнуть тестувати на спеціальних мишах за кордоном, бо ж в Україні таких немає. І якщо результати будуть успішними, перевірятимуть на добровольцях, а вже далі – масове виготовлення. Препарат розробили власним коштом, від держави не отримали ні копійки, а більше про українську вакцину розкаже Христина Гашенко. Це є прототипи клітинної вакцини проти SARS-CoV-2. Вона у порошку та білого кольору, у маленьких пробірках, у холодильнику – те, що прагне отримати чи не кожен науковець у світі. Над її розробкою 8 львівських біологів працювали з червня. Це клітини експресуються на поверхні клітин дріжджів. Відповідно, не потрібно процес руйнування клітин, добування цього білка, його очищення. Тобто це виходить, умовно, суспензія сухих клітин. Основа вакцини – спеціальні гуманізовані дріжджі, на поверхні яких частинки клітини шипа вірусу. Раніше щось подібне намагалися створити в Китаї, утім, безуспішно. Така розробка для львівських науковців не була складною, бо ж із дріжджами тут працюють не вперше. Цього року в цій же лабораторії на основі білка розробили ще одну вакцину проти ковіду. Зараз її вже випробовують на тваринах у Польщі. Це рекомбінантні штами дріжджів, які містять молекулу ДНК, яку ми ввели, яка кодує, власне, оцей білок, який ми хочемо отримати на їхній основі. На відміну від попередньої розробки, цей препарат складніший, але значно дешевший у виготовленні. Безумовною перевагою вакцини такого типу на основі клітин дріжджів, це є дешевизна її отримання. Фактично, для того, щоб отримати великі кількості такої вакцини, нам необхідно тільки виростити клітини дріжджів. Для цього можна використовувати звичайні колби. Для України це має колосальне значення. Тому що ми зможемо тоді легко налагодити промислове виробництво власної української вакцини. Що має взагалі стратегічне значення для біобезпеки, взагалі для безпеки держави і для безпеки людей. Наступний етап – це тестування препарату на мишах. Щоправда, таких піддослідних в Україні немає. Тож, додаткові гроші, а це майже 200 євро за одного гризуна, доведеться заплатити іноземним колегам. Тестувати ось цю вакцину планують у Польщі. Там є спеціальний різновид мишей, які можуть хворіти ковідом. На ці випробування потрібно щонайменше півроку. Львівські науковці подали свою розробку на всеукраїнський конкурс Національного фонду досліджень. Ми сподіваємося, що рецензії будуть позитивні, і ми той грант отримаємо. Якщо ми, значить, не отримаємо, якщо відкинуть, це буде прикро дуже.
Не знаю тоді, які кроки. Треба все продумувати. Можливо, ми будемо звертатися безпосередньо в Кабінет міністрів. Утім, найважливіший етап – це міжнародне визнання вакцини. Чи отримає його Україна після успішних випробувань – питання вже не біологів, а політиків. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. 4 обстріли. На передовій тривають атаки противника на українські позиції. Сьогодні били переважно з гранатометів, і наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Більше розкаже Руслан Зміщук. Вирви, вирви і знову вирви. Так виглядають наслідки чергового обстрілу передових армійських позицій в районі прифронтової Попасної. Навіть в день, коли на лінії зіткнення працюють спостерігачі ОБСЄ, тут стріляють. Це результати влучання, розриву мінометної міни, важкої мінометної міни. Ну а калібри поменше тут взагалі не стихають. От зараз, поки ми працюємо тут, на сусідній позиції, періодично лунають кулеметні черги. Зараз, в останнє час, воно частіше почало. І до цього були обстріли, і там вон були міни, і вон провод нам перебили, ну, світ, то ми робили самі. Ну, вони зараз постійно почали активізуватися, і помки закидують, і стрілкотня, і другу позицію, там ми поджигали її. Хлопці навіть зафільмували фрагменти останнього обстрілу. Знімаю на свій страх і ризик. Іщу. Ворожі міномети вдарили по наших укріпленнях надвечір. Під час обстрілу супротивник постійно коригував вогонь з дрона. Злетів безпілотник, ми почали спросили, чи безпілотник. Нам сказали, що вражеський безпілотник. Ми почали збивати, питатися його. Почали нас обстрілювати зі 120-ми мінами. Більше полягло возле огнівих там. Били упродовж кількох годин і досить влучно. А щільно кладуть? Ну дивіться, це два прильоти. Ну. Дивіться, між ними скільки метрів? 10, 15, 20. І тут отак усюди. Наприклад, біля спостережного пункту перед ним там 10-15 метрів між мінами. Якби попали, то було б не дуже добре. Часа два вони стріляли 120-ми мінами по нам. Примірно, ну скільки можна сказати, ну мін 20, може більше. Так, примірно, що ми так не вважали, але ми вважали більше часу, скільки вихід. На щастя, на цій ділянці обійшлося без поранених. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Напиши листа бійцеві. Столичні волонтери започаткували флешмоб і пропонують усім охочим підтримати наших армійців на Донбасі, щоб там, в окопах, вони відчули, кого захищають. Долучитися до цієї ініціативи може кожен, але є умова. Написати листівку треба тільки від руки, бо, як кажуть самі благодійники, так емоційніше. Бійці отримують листівки, вони дуже нам дякують. Насправді там немає якоїсь такої великої кількості емоцій словесних. Вони всі скоріше на обличчі, тому що для них, ну, в них скоріше очі на мокрому місці, коли вони тримають в руках ці листівки. 9 рятувальників загинули під час навчань у Бразилії. На них обвалилася печера. У вишколі брали участь 26 надзвичайників. Після обвалу у пастці опинились 10. Врятувати вдалося лише одного. Чоловіка дістали з численними травмами та переохолодженням. Ще 6 членів групи зазнали легких поранень. У бразильському міністерстві громадської безпеки заявили, що рятувальна операція тривала майже добу і до неї залучили 75 фахівців. Два пасажирські потяги зіткнулися у Великій Британії. Аварія сталася у тунелі неподалік міста Солсбері. Обидва поїзди рухалися в одному напрямку і перевозили до 100 людей. Унаслідок удару із рейок зійшли кілька вагонів. Повідомляють про щонайменше 30 постраждалих, з них двоє у тяжкому стані. Аварія паралізувала рух на кілька годин, а її причини поки що не називають. А в Україні в автотрощі на Кіровоградщині загинули троє дітей і дорослий чоловік. Школярі разом із тренером поверталися з чемпіонату України з карате у Вінниці. Що сталося на дорозі, розкажуть наші кореспонденти. Траса Кропивницький – Кривий Ріг неподалік від села Новошевченкове. На дорозі досі стоїть розбита вантажівка, а на узбіччі усюди уламки автівки та розкидані речі.
ДТП трапилося сьогодні після півночі. За попередніми даними, водій Кія вилетів на зустрічну смугу та зіткнувся з ваговозом. Від удару легковик перекинувся на дах. Водій і всі пасажири, а це троє дітей, загинули на місці. Їхні тіла рятувальникам довелося вирізати із зім'ятого заліза. Мені вилітає в лоб, в мою полосу машина, і він йде по обочині. По моїй обочині, мені в лоб, ну, скорость прилічна. Перед ним идет по его полосе, ну, по этой, как положено, еще одна машина. Получается, мне деться на обочину некуда. Влево тоже не могу, потому что идет машина. Я жду, пока проходит эта машина, и начинаю от него уходить на его полосу. И в этот момент он вырывает с обочины свою машину, и происходит удар. Чому водій легковика виїхав на зустрічну, має встановити поліція. За даним фактом внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, на даний час призначаються всі необхідні експертизи. І вже відомо, що за кермом легковика був тренер із карате Руслан Тодорашко. Він із трьома вихованцями повертався зі змагань, що відбувалися у ці вихідні у Вінниці. Загиблим хлопцям було 11 і 16 років, дівчинці – 12. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Нові правила, штрафи ті самі. Сьогодні набрав чинності великий пакет змін до правил дорожнього руху, який Кабмін затвердив ще наприкінці вересня. І стосуються вони усіх – і водіїв, і велосипедистів, і пішоходів. Що змінилося, знає Ярина Марків. Пішоходи, рух заборонено, смуга переїзди. Це дійсно необхідно вивчити і чим скоріше. Знаки сучасного дизайну та нова розмітка. Відсьогодні в Україні набувають чинності оновлені правила дорожнього руху. Ці зміни набули чинності ще з 1 жовтня у форматі ДСТУ та з середини серпня поточного року в частині ДСТУ на дорожню розмітку. Ми нічого не міняли абсолютно, тільки доповнення. І спрямовані вони передусім на підвищення безпеки та комфорту незахищених учасників – велосипедистів і пішоходів. Зокрема, з'явилися окремі чіткі визначення різних елементів велоінфраструктури. Зараз є вже, окрім велосипедної доріжки, є поняття «велосипедна смуга». І різниця в тому, що в одному випадку це виділена ділянка для руху велосипедистів поза межами проїжджої частини, тобто поза межами дороги, а в іншому випадку це вже в межах дороги. А особливо переїзд, який дає змогу велосипедистам переїжджати проїзну частину, а не переходити з велосипедом поруч. Тобто ви сьогодні вже помічаєте в центрі міста Києва, як велосипедний рух поділяється на доріжки, смуги. Нові правила також передбачають появу на українських дорогах діагональних пішохідних переходів. Так звані косі зебри розміщуються не під прямим кутом до тротуару, як зазвичай, а навскіз. Тобто, якщо такі з'являться тут, то я зможу дістатись он того боку, перейшовши проїзну частину тільки один раз. Звичайно, в місцях улаштування дорожньої розмітки нової будуть встановлюватися відповідні дорожні знаки. Тим паче, що дорожні знаки мають вищу силу, ніж дорожня розмітка. Ну і от такий цікавий також дорожній знак дуже буде корисний в населених пунктах, де пішохідні переходи доволі затяжні. Нова розмітка і дорожні знаки спрямовані насамперед на вуличну дорожню мережу в містах, додає спеціаліст. Та їх встановлять і на дорогах загального користування. Попри нововведення, відповідальність за порушення ПДР для українців залишається незмінною. Якщо є порушення правил велосипедистами, то це 340 гривень штраф. І це правило є загальне. Для пішоходів 255. Зрозуміло, що якщо буде порушення правил дорожнього руху, то буде застосована відповідальність. Але в тих межах, яка була раніше. Оновлені правила у вільному доступі на сайті Кабінету міністрів України. А у столиці від сьогодні на 7 ділянках доріг буде знижено максимально дозволену швидкість руху до 50 кілометрів за годину. Ярина Марків, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». Між Парижем і Канберою знову скандал. Французький президент звинуватив прем'єра Австралії у брехні через скасований контракт на будівництво субмарин. Більше про міжнародне протистояння, яке не вщухає вже другий місяць, розкаже Олена Абрамович. Ця історія
Подія тягнеться ще з середини вересня, коли Австралія розірвала контракт на будівництво субмарини з Францією і натомість підписала новий із США. У Парижі тоді назвали це «ножем у спину». Опісля було чимало роз'яснень від усіх сторін, та вочевидь з'ясували не все. Бо французький президент у неділю в кулуарах саміту G20 у Римі звинуватив австралійського прем'єра у брехні. Коли є взаємоповага, треба бути чесним і поводитися відповідно до цієї фундаментальної цінності. Думаєте, він вам збрехав? Я не думаю. Я це знаю. Австралійський прем'єр Скотт Морісон заперечив такий закид. Запевнив, Франція знала, що Австралія розглядає інший варіант. Його заступник тим часом прокоментував ситуацію не без роздратування. Ми не вкрали острів, не спаплюжили Ейфелеву вежу. Це був контракт. А контракти мають умови. Одна з цих умов і пропозицій полягає в тому, що з контракту можна вийти. І ми вийшли. В Австралії чітко дали зрозуміти, про своє рішення не шкодують. Не попрохав вибачення і американський президент. У п'ятницю на полях саміту в Римі він мав першу зустріч із Макроном віч-навіч після скандалу. Байден лише зазначив, що жалкує, процитую, незграбну підготовку до нової угоди. У мене склалося враження, буцімто Франція була давно проінформована, що угода не відбудеться. Я, чесно, от перед Богом, не знав, що це не так. Контракти з Францією на будівництво 12 підводних човнів Австралія підписала ще 5 років тому. За цей час вартість замовлення зросла вдвічі, виникли питання щодо кібербезпеки субмарин тощо. Австралія повідомляла про свої занепокоєння, але розірвання договору в Парижі аж ніяк не очікували. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Помилка Болдуїна. Знаменитий актор розлютив Америку. У Україні просто сплеск хейту після, здавалося б, безневинних фотографій, які він із родиною зробив на Хеллоуін. Що саме сталося і чому світлини настільки сприйняли негативно, розкаже Дмитро Анопченко. Хеллоуін в Америці святкують масово. Особливо, якщо в родині є діти, для яких перевдягнутися в монстрів, та ще й батьків у незвичних костюмах побачити, забавка, якої весь рік чекають. Тому й соцмережі, що Фейсбук, що Інстаграм, що Твіттер, сьогодні просто переповнені фотографіями зі святкування. Виставила їх на своїй сторінці і дружина Алека Болдуїна, Хіларі Томас. Усміхнені, щасливі, вона, шестеро дітей і чоловік в костюмі з популярної в Штатах дитячої книги «Де живуть чудовиська». Проте цей допис вкрай обурив Америку. Актора звинуватили в неповазі до родини українки Галини Хатчинс, яка загинула від його кулі. Здавалося б, це навіть акаунт не його. Але користувачі соцмереж вважають цю публікацію недоречною. Після трагедії, яка сталася під час зйомок вестерну «Іржа», країна не пробачила актора. Він же один з продюсерів стрічки, який відповідав, зокрема, і за добір персоналу. І вважає, що йому треба залягти на дно і хоча б покаятися, а не демонструвати, що він щасливий у родинному колі. Америку настільки вразило це вбивство, що в коментарях і публікаціях просто сплеск хейту. Дружина Болдуїна, а вона дуже любила позувати разом з чоловіком і всіма дітьми, на своїй особистій сторінці образливі коментарі оперативно підчистила. Але запізно ці фото вже розійшлись соцмережами, і люди не стримуються у висловлюваннях. Син Галини не радіє цьому святу. Тож святкувати без того, щоб усім це демонструвати, це найменше, що ви можете. Це така неповага до родини жертви – публікувати щасливі фото. Так, смерть була випадковістю, але хоча б трішки побули в жалобі. Та він свою нахабну пику зараз не має права людям показувати. Він має вже бути у в'язниці. Цей чоловік випадково вбив жінку, і тепер він і його нерозумна дружина думають, що мають право святкувати? Робіть це тихо, ганьба вам обом. Наймовірніше, родина Болдуїна зробила цей крок за порадою піарників. Улюблене свято, діти – все це мало розчулити людей, але прорахувалися. З'явилося лише ще більше засудження та ненависті. Що показово, не отримали вони публічної підтримки і від інших акторів. Заяви, які нині лунають від зірок, аж ніяк не спроба захистити Болдуїна навпаки. Той самий Меттью МакКонахі вщент розніс колегу. Є ж чіткі правила. Якщо ти націлив пістолет на іншу людину, якщо це знімають фільм, про це мають всіх попередити. А вони порушили всі норми. Не знаю, може так дуже поспішали, але нехай усе тепер з'ясує слідство.
Понад 75 тисяч представників кіноіндустрії вже підписали звернення, вимагаючи зробити висновки з того, що сталося на знімальному майданчику Іржі. Змінити правила роботи і раз і назавжди заборонити використання реальної вогнепальної зброї, замінивши всю її муляжами. Рівень непрофесіоналізму, який і призвів до цієї трагедії, зашкалював. Чого тільки вартий той факт, що 24-річній дівчині довірили відповідати за зброю. І Голлівуд має нарешті покласти край таким смертям, запровадивши нові жорсткі обмеження. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Робопси інженерної компанії Boston Dynamics станцювали під хіт 40-річної давнини. 81-го світ побачила платівка Tattoo групи Rolling Stones. І щоб відзначити цю подію, винахідники змусили робота на прізвисько Спот повторювати рухи соліста гурту Міка Джаггера. Для цього обрали композицію Start Me Up. Загалом до фільмування ролика долучили трьох робособак, а одного навіть посадили за барабани. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора і побачимось завтра.